Сьогодні, 23 серпня, вся Україна відзначає День державного прапора. Саме зараз в центрі Подільська розпочинається синьо-жовтий флешмоб. Як ви можете побачити, подільська спільнота вже розгорнула великий державний стяг. І буквально через хвилину ця хода попрямує до головної площі. Моя Україна – це місце, де я можу самореалізуватись, місце, де завжди буде той, хто мене підтримує. Моя Україна – це там, де я можу виявити себе, проявити себе, і там, де гарні люди, з якими можна поспілкуватися, щирі люди. Наша Україна, вона яскрава, неймовірна, фантастична, з багатьма можливостями, дуже патріотична і наповнена дітьми, їх сміхом і нашими мріями. Кілька десятків людей пройшлися центральною вулицею міста з великим державним стягом. Це не просто прапор, а символ боротьби багатьох поколінь українців за волю, незалежність своєї держави. Це історичний спадок нашої України. За буденними клопотами ми забуваємо, що на наших очах і за нашої участі твориться історія. Пройдуть роки, і сьогоднішні події стануть історією. Важливо, щоб ми сповна прожили їх, усвідомивши і відчувши, зберегли їх у своїх серцях та передали нащадкам. Є свята, коли доречно просто відпочити, а є ті, сама суть яких полягає в усвідомленні та проживанні державотворчих речей. Долучились до флешмобу і представники міської влади. Тільки закінчився флешмоб, який був присвячений цьому державному святу, Дню державного прапора. Це наша святиня, це наше саме рідне і дороге. Тому, звісно, це дуже гарно і патріотично, що наша молодь настільки бере в цьому участь. Та ми виховуємо в них свою любов до своєї батьківщини. Це наше майбутнє. А як вони виростуть з любов'ю в серці до нашої України, то дійсно наша Україна буде самою кращою, самою багатою. Найкращою на світі державою. Продовженням флешмобу стала святкова програма за участі творчої молоді громади. День державного прапора відзначали піснями, танцями та віршами, присвяченими рідній Україні. Всі учасники пишаються, що стали частиною такого патріотичного дійства. Ми дуже любимо свою Україну, ми стали учасниками, мені все сподобалось. Було дуже гарне свято, воно було не тільки для активних діячів міста, а для всіх, які можуть якось бути задіяні у цій справі, якось прийти сюди можуть і поглянути, яке в нас гарне місто і які в нас гарні люди. Так? Дякую за організацію для дітей, на першу чергу для дітей. Це дуже важливо виховувати в них патріотичність, виховувати в них повагу до свого прапору, до своєї батьківщини. І для дорослих треба показувати, що і діти наші поважають нашу країну, і що є люди, які поважають нашу країну і докладають зусиль для того, щоб показати це іншим. Свій прапор, свій символ, свій особливий маяк серед безлічі держав – це символ всіх головних етапів і звершень, які сталися протягом 30 років незалежності.